Слава Ісусу Христу! В Біблії відкрила і читаю: «Будьте сильними і будьте мужніми». І це далеко не всі розумні і потрібні фрази, які ми щодня чи не маємо використовувати у повсякденному буті. Якщо ви вважаєте, що ваші минулі роки не вдалися і в них тільки темні, або в кращому випадку сірі тони, я вважаю, що ви глибоко помиляєтесь. Щоб не сталося у вас поганого, головне не падати духом, не втрачати надії. Адже надія на світле майбутнє – це єдине, що буде надавати нам сили долати перешкоди і з гордо піднятою головою заходити в завтрашній день. Життя – це далеко не будь-яке майно, яке треба від когось захищати. Це великий дар, який потрібно обов'язково розділити з близькими тобі людьми. В цьому не треба переконувати бійців, які повернулись із зони антитерористичної операції, з якими я спілкувалася днями. Про це ми говоримо із нашим гостем, митрофорним протоієреном Богданом Бойком, настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отже, як правильно прожити життя? Ой, знаєте, це риторичне питання. Правильно прожити життя кожна людина говорить по-своєму. Якщо дивитися з точки зору тільки віруючої людини, правильність прожити життя, так як сказав Ісус Христос: «Я прийшов не щоб мені служили, а послужити». Якщо дуже коротко розібрати наше життя, то в ньому є багато випробувань, і людина формується як особа, як сутність, як певна особистість, і вона, формуючись, набирає в цьому житті дуже багато. Від батьків, від дідів, перш за все від дідів, тому що спілкування дідів і внуків є найбільше. Бо зазвичай батьки, вони завжди зайняті, і в них немає часу на дітей. Далі вони набирають з вулиці діточки, а потім, виростаючи, вони починають набирати вже від батьків, тих, що їх оточують, школа і інше. І це все нашаровується якраз на сприйняття світу людини, тобто відкриває людини світогляд. І вона формує правильність життя. Чи я служу іншим, чи я люблю інших, чи я допомагаю іншим, чи я створюю всі умови для того, щоб всі служили мені. І якщо говорити про, ну, скажімо так, звичайну людину, яка має дуже мінімальну там пенсію, мінімальну зарплату і інше, вона борсається в цьому житті, це один погляд. Говорити про ту людину, яка є великим ієрархом і обирає тих людей, які нічого не мають, це інший погляд, яка може собі справити за 5 мільйонів євро день народження десь там, хто зна де, краще би роздала по Україні ці кошти. Тому християнський погляд правильного життя – сприймати світ, оцінювати його через призму віри, через призму Біблії, через призму християнства, любові, служити світові, ближньому своєму. Оце правильність життя. Дбати за інших. Перш за все, ближній. Христос як казав? Люби ближнього, як самого себе. Чому Він не сказав любити десь там дальнього ще когось? Чому? Тому що ми дальніх не знаємо, і ми їх можемо любити. Ми не знаємо їхніх помилок. Ми не знаємо в дальніх людей, які є вади. А та людина, яка біля нас, ми ці вади бачимо кожної миті, спілкуючись з нею. І от перемогти в собі ці вади не в людині, а в собі. Вади іншої людини, не бачити їх і любити людину такою, яка вона є, дуже важко. Дякую вам за відповідь. Чому саме така тема сьогоднішньої розмови? А тому що, коли спілкуючись з бійцями, які брали участь в антитерористичній операції, ми з ними говорили, як правильно прожити життя, як любити свою батьківщину і задля чого жити. Давайте подивимось відеоматеріал і продовжимо нашу розмову. У
неспокійному районі на сході України бійці підрозділу Національної гвардії перебували 60 днів. І щодня наші хлопці потрапляли під обстріли, але гідно і сміливо виконували покладені на них завдання в населених пунктах Донецької та Луганської областей. Кожен день якісь обстріли були, то трошки важкувато, поки всі позиції себе обладнали. Теж, апарат не взяли, так? Теж було. Слава Богу, всі живі, здорові, ніхто не травмований, ніхто не поранений, всі повернулися. Рідні зізнаються, нелегко проводити з дому своїх синів, чоловіків та батьків. І приємні емоції зустрічі наповнювали сльози радості. 2 місяці не було, переживали, звичайно, надіялися тільки на Бога. І все нормально, надіялися буде. Ми вдячні командиру, що всі, слава Богу, вертаються живі, здорові. Зустріч проходили під оплески, ніхто не стримував сліз. З ініціативи настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору протоієрея Богдана всі об'єдналися у спільній подячній молитві за те, що бійці благополучно повернулись додому. І сьогодні військові віддають своє життя, свою душу за Україну, за свої сім'ї, за своїх дітей, за те, щоб в майбутньому їхні діти, внуки і правнуки жили в великій радості, прекрасній державі. За мужність і сміливість дякували бійцям представники влади. Це дуже добре, що вони повертаються, і це патріотично налаштовані, самовіддані і настоящі патріоти України. Сьогодні ми їх зустрічаємо словами вдячності за те, що вони сьогодні не допустили втрат особового складу, зберегли державне майно. І попри те, що служба у східних районах не з легких, наші підрозділи Національної гвардії України з честю виконують поставлені завдання. Найближчим часом бійці після невеликої відпустки забезпечуватимуть охорону громадського порядку на території обласного центру. Отже, всі молились за здоров'я бійців, за їхнє щасливе повернення. Було відслужено подячний молебень. От наскільки потрібно довіряти Богу? Знаєте, сказати «довіряти Богові» – це значить сумнів. Слово саме «довіра» складається з двох частин – «до» і «віра». Якщо в тебе є віра, то ти навіть не ставиш собі сумнів. Під сумнів. Не ставиш зовсім ніякого сумніву. І тоді, коли ці бійці йшли, відбували туди нанесення свого військового обов'язку в АТО, потелефонував командир, запросив мене, що це буде о 8 годині ранку, а пізніше, через пару годин, що це буде уже о 5 годині ранку. Ну, отже, ми розуміємо, що ви можете не прийти, тому що це дуже рано. Кажу, знаєте що? Не прийти – це був би для мене великий гріх і неповага до вас, бо виспатись я можу потім, а от ви йдете на великий обов'язок і великі випробування. І тому я буду обов'язково. І наша молитва благословіння закінчилась тим, що вони всі почали хреститись, перше, друге. Закінчувалась молитва тим, що вони вже видно було, що самі молилися, і я їх дуже просив. Не треба великої молитви. Хто не знає, вивчить Отче наш. І якщо щось критично, просто читайте молитву «Господи, помилуй». Ви знаєте, з ними я не мав таких потім розмов, але приходив до мене військовий, який також ми благословляли, це 95-та бригада, наша десантна аеромобільна. І він казав, ви знаєте, я відчував, як Бог стоїть біля мене. Одного разу я бачу, як із-за кущів виходить сепаратист і стріляє прямо в мене. З такої відстані неможливо було не попасти. І каже, я бачу так, як оце в кіно показують, куля летить. Як куля долітає от сюди перед лобом, перед очима і падає. Ви кажете, ви не повірите це. Але я в той час дуже молився і просив, Господи, захисти. І ні одна царапина. Звичайно, він отримав пошкодження, там, контузію, але в нього немає ні одної царапини. Чому?
він довіряв, він віддав своє життя Богу. І тому всі ті, які, можливо, почують батьки, рідні, близькі, прошу вас, дуже прошу вас, це молитви за тих ваших чоловіків, за ваших синів, ваших родичів, які є зараз в АТО. Ваша молитва дуже важлива, але і просіть їх, щоб і вони молилися, і повністю довірилися Богу. Отже, а що потрібно боятися більше? Кінця свого життя і чи того, що прожив ганебно, чи все-таки ганебно, але спокійно? Ви знаєте, це таке питання. Для людини, яка, ну, тут треба сказати, є мірило нашого життя, це совість. Мірило, яке нам підказує, слухай, ти образив людину, тобі не соромно? Попросив неї прощення. Мірило, яке тобі не дає сидіти в тролейбусі чи в трамваї, коли приходить жінка. Або старша людина. Або старша людина, і тебе оце тут щось глодить, і тобі соромно. А є такі молодого віку, які відвертаються і сидять дуже спокійно. То якщо в людини немає совісті, то не можна говорити про якусь ганебність чи неганебність. Якщо в людини є совість, то вона розуміє, що вона робить, яке її завдання в цьому житті. А якщо говорити просто сухо, звичайно, є багато таких, які сьогодні, от військові розказують, зампотил, спить на білій простині. Привезли рефрижератор, ці великі вантажні машини, привезли води, питєвої води для військових. Він цією водою миється, а хлопцям не створює умови для бані, щоб вони раз в два тижні помилися. Каже, один із хлопців, які прийшли, каже, мені самому було соромно, що від мене, вибачте, дорогі телеглядачі, скажу, як було, що від мене так смердить. А він миється кожен день ще й тією водою, яку привезли для військових, щоб вони зменшували свою спрагу. То що говорити про совість? Ці військові, які були нашої частини, вони несли свій обов'язок. Таких є дуже багато, які виконують свій обов'язок. Бо в Євангелії від Іоанна, це 15 розділ, 13 вірш, Господь сказав так, більшої любові ніхто не має, як за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Оте щастя бути такою людиною, яка може віддати свою душу за інших. Це благословіння Боже. Це щастя того, що людина не мертва духовно. Бо є мертві люди, і про них, ну, за них не можна казати, що вони ганебно чи не ганебно. Вони просто живуть. А тоді, коли вони стають перед Богом, Господь все показує, розказує їм. Отже, наскільки мати щастя для християнина говорити всяку правду сміливо, рішуче, відверто. І розтлумачте, будь ласка, фразу з Біблії, бо дав нам Бог не страху, а сили і любові і цнотливості. Ну, говорити правду, знаєте, тут також є випадок. Людина хвора, в неї рак, і якщо їй сказати, вона помре зразу. Ну, неможливо. Але тоді, коли ми повинні боротися за інших людей, бо Господь Ісус Христос віддав своє життя за інших, ми повинні говорити правду. Але і не завжди ти можеш їй сказати. Ви знаєте, є багато таких життєвих ситуацій. Я сам собі ставив запитання, а ти міг зараз сказати всю правду? Міг. А це було би корисливо для всіх тих, які от йдуть за тобою, прихожан, дітей недільної школи, викладачів недільної школи і інше. Ні, це було б не корисно. Ти міг би зробити великий негатив, і все те, що сьогодні Господь благословляє, ти міг би своєю правдою все це перекреслити. Або збурити просто. Або збурити проти дію, проти суспільства, проти громадськість і так далі. Тому, звичайно, ми повинні завжди говорити правду. Преподобний Серафим Саровський, великий святий Російської церкви, він сказав так. Сказати – це серебро. Добре сказати – це серебро. А мовчання
це золото. Тому ще треба відчувати, коли мовчати. Далі. Те, що сказав апостол Павло до Тимофія, бо дав нам Бог не страху, а сили. Тобто тут йде про дух. Йде мова про дух. Бог дав нам духа. І якщо ми його прийняли, то це є дух сили перемагати зло, а не страх. Хто має страх? Люди невіруючі. Хто має страх? Це люди, які не надіються на Бога. Хто має страх? Ті, які не мають любові. Ці мають страх. Ми говоримо про страх Божий. Страх Божий – це те, що ти боїшся образити Бога своїми гріхами. І тут же до Тимофія говорить апостол Павло, Бог дав нам і любов, і цнотливості. Якщо говорити про переклад, то в одних перекладах написано, що це здоровий розум, в російському це целомудрія, тобто мудрості. Ми маємо мати цнотливість, мудрість. Чому? Проти гріха, проти всякого зла. Ми не повинні вступати в це зло. Ми можемо вступити в це зло тільки раді того, щоб спасти інших людей. І є багато прикладів церкви святих людей, тих, які віддавали своє життя за інших. Навіть були такі, які казали, Господи, ну забери моє життя ради того, щоб спасти багатьох єпископів, багатьох священників, багатьох вірних церкви. Чому? Тому що вони не розуміють, що, як Господь казав, Господи, прости їм, бо вони розуміють, що вони творять, коли його розпинали на хресті. І сьогодні, можливо, він дуже багато раз говорить, так, прости тим, які мають служити мені, а вони не служать. Бо вони не розуміють, що вони творять. І тому Павло говорить до Тимофія, щоб він мав силу любові, силу боротьби, не згашував свого духа тієї віри, великої віри. І тоді в нього буде цнотливість, розум і мудрість боротися проти всякого зла. Нам глядачі телефонують і запитують, як вчинити, як бути, і як ви, зокрема, ставитесь до того, що окремі священнослужителі відмовляються відспівувати загиблих воїнів, адже Житомирщина на сьогодні поховала 78 кращих своїх синів. Як бути, що сказати батькам, матерям, подругам і навіть бойовим побратимам? Ой, ви знаєте, це дуже важке питання. Перш за все, треба сказати, що це не священнослужителі. Господь покликав їх служити всім. Вони сьогодні забули, що він зціляв навіть тих, які не були членами Іудейської церкви. Дочка хананіянки, вона не належала до Іудейської церкви. І багато таких є прикладів в Євангелії, де він зціляв по вірі людини. Далі. Слугу сотника, римського сотника, він не був людиною віруючою, тобто членом Іудейської церкви. А кожний священник, який покликаний, він покликаний виконувати місію служіння, місію допомоги, місію пожертви. І це не слова мої. Є такий, був такий, перепрошую, він зараз покійний, митрополит Антоній Сурожський, і він про священство казав так. На превеликий жаль, сьогодні церква, вона відсторонилася від життя людей. Сьогодні церква і священники в основному, єпископи, священники живуть самі по собі, а віруючі самі по собі. І те поєднання, яке було в перші віки християнства між самими людьми і священниками, сьогодні воно його майже немає. Майже немає. Тільки, можливо, в деяких парафіях дійсно священники служать Богу і служать людям. І такий священник, можна сказати, він не є священником. Не дивлячись на те, що, можливо, ця людина зробила якісь переступи, він був зобов'язаний відслужити. Це не самогубець. В церкві поставлено навіть так.
І це пояснював Олександр Мень, що самогубці, тільки ті, які загинули, вбили своє життя від наркоманії і від п'янства, свідомо. А якщо є різні ситуації, навіть психологічно людина хвора, вона себе погубила, то така людина повинна бути з благословіння єпископа відспівуваною, тобто він має молитись. А тут він із-за якихось принципів. Далі, військові, які вернулися з АТО, кажуть, що в церквах Московського патріархату є склади зброї, звідти стріляють снайпера. Там було дуже багато техніки в самих храмах. Ну, ви знаєте, я не вірю в це, але повірити людям, які говорять, які це бачили, які, скажімо, не можуть бути прихильниками київського чи греко-католиків, чи інших патріархатів, вони констатують факт. Оце є біда. Це є тероризм і сепаратизм. Це людина не повинна і вона не може носити одяг священника. Вона робить неправильно. Кому вона служить? Вона служить Богу за людей? Кому вона служить? Що вона робить? У нас залишається буквально 2-3 хвилини ефірного часу. Я б хотіла, щоб ви сказали напутнє слово нашій громаді, парафіям, і як зробити так, щоб церква і громада були єдиними. Єдине можу сказати, дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо багато випробувань наших життєвих і загальноукраїнських нашої держави. Закликаю всіх до молитви і терпіння. І це благословить нас, це благословить Україну. І нехай Господь допоможе нам в нашому такому випробуванні, в нашому житті. Дякую вам за цю розмову. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні ми свою бесіду вели з митрофорним протоієреєм Богданом Бойком, настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору. Від себе ж скажу, пам'ятаємо, кожний сам за себе дасть відповідь Богові. Бережіться злоби, егоїзм з'їдає нас, а егоїст не християнин. Християнин шукає не свого, а користі ближньому. Робімо добрі справи. До нових зустрічей!